Про складну ситуацію на сході країни, зокрема на Луганщині, будемо говорити далі. До розмови приєднується Олександр Стрюк, голова Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації. Добрий день, пане Олександре. Доброго дня. Тож, яка ситуація у місті на цю хвилину? Чи тривають зараз обстріли? Ну, обстріли у нас тривають постійною періодичністю. Десь бувають хвилини затища, але разом з тим, ну, ніч цієї доби була досить важкою. Було багато обстрілів. Очередний раз у нас потрапив під обстріл наше найбільше підприємство «Азот», околиця міста, старі квартали міста. Ну, було досить чутно і палахали пожежі. Разом з тим тримаємося. Ви казали, що місто майже оточене, що його штурмують з кількох боків. Скажіть, чи є можливість у людей з нього ще виїхати? Ну, на свій страх можливо ще виїхати, але разом з тим дорога, яка веде у місто, обстрілюється, тому трошки зараз у нас призупинено постачання гуманітарної допомоги і сполучення з містом ускладнене. За рахунок цього ми змушені і призупинити евакуацію з міста. А скільки жителів, за вашими даними, ще залишається на цей момент у місті? Десь до 15 тисяч мешканців у місті залишається. Добре, розкажіть ще, що з газом? Його так і немає після того, як росіяни перебили магістральний газопровід? Так, магістральний газопровод зупинений, постачання газу на Сєвєродонецьк заблоковане. Зараз намагаємось проводити обстеження і з'ясовувати технічні можливості по відновленню газопостачання. А розкажіть, що з водою, зі світлом, з іншими комунікаціями? Ну, у нас вже декілька діб ми без світла, а відповідно і без водопостачання, оскільки зупинені наші насоси на водозаборі. Ну, без світла їх запустити неможливо, оскільки їх потужність перевищує можливості тих генераторів, які є в наявності. А якось полагодити це ще можливо, чи вже ніяк? Ну, ситуація вивчається, будемо намагатись найближчим часом відновлювати, але це залежить від безпекової ситуації і обстрілів, оскільки необхідно проводити роботи на високовольтних лініях. Ще таке питання. Ви от сказали, що в місті ще залишається десь 15 тисяч людей, а евакуація зараз не проводиться, тільки на свій страх і ризик. Скажіть, будь ласка, вони хочуть виїхати? Бо раніше ви казали, що багато людей не виявляють навіть бажання виїжджати. Чи багато з них хочуть виїхати? Ви знаєте, на теперішній час у нас вже десь близько 20 заявок на евакуацію, тому найближчим часом, як буде можливість, ми спробуємо її провести. Зрозуміло. З гуманітарними вантажами, я так розумію, ви сказали, що доставляти зараз їх немає взагалі ніякої можливості, так? Тобто фактично в ізоляції, в гуманітарній місті. Ні, я не можу сказати, що в повній ізоляції, але це досить ризиковано на теперішній час. Чекаємо трошки більш стабільної ситуації та готові будемо завозити. А якщо можна, ще розкажіть, будь ласка, про масштаби руйнування інфраструктури. Чи багато можна буде потім відновити, а скільки не підлягає відновленню, наприклад? Ну, ви знаєте, враховуючи обсяги руйнування інфраструктури міста, то місто потребуватиме, ну, повного відновлення. Якщо кажемо про інфраструктуру, а це саме водогіни, газогіни, лінії електропостачання, то вони постраждали відсотків на 80, а може і більше. Електропідстанції майже всі по місту мають ознаки ушкодження, деякі згоріли вщент. Тому, ну, на зараз проводити аудит неможливо, але при візуальному огляді, ну, складається саме таке враження, і за приблизними підрахунками так і є. А якщо можна ще спитати щодо військової ситуації, як на вашу думку, чи вдасться росіянам взяти місто і створити, або просто в котел візьмуть і будуть тримати цю облогу? Чого чекати? Ну, ми сподіваємося, що цього не станеться. Впевнені в наших Збройних силах і в їх професійності, досвіді і можливостях відбивати наше місто. Я вам дуже дякую за цю розмову. Це був Олександр Стрюк, голова Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації.